Доброго дня, гості та підписники. Всіх вітаю на нашому каналі. Я маю трактор DTZ 5244 HPX, на який встановив додаткову гідравліку. Отут біля правої руки я врізав болгарський розподільник на дві секції. Від нього вивів до правого колеса 4 виходи на бистророз'ємах. Тобто можливо підключати два споживачі. На одному у мене, отут ближче до колеса, підключений оцей центральний гідроциліндр, який в мене працює замість центрального гвинта штатного. А до цієї другої секції я підключаю все інше обладнання. Ось, наприклад, в даному випадку в мене підключена відкидна борона із таким маленьким гідроциліндром. Також до даної секції я підключаю свій саморобний гідродровокол, на який подаю тиск масла від трактора. І підключаю ще подрібнювач гілок ARPAL. Йому потрібний тиск масла для того, щоб приводити в рух гідромотор, ну і відповідно цю транспортерну ленту. З додатковою гідравлікою працювати дуже зручно. Наприклад, в такому компонуванні трактора з плугом, з центральним гідроциліндром, з відкидною гідравлічною бороною. Тобто всі операції я виконую, не встаючи з місця оператора. Відкидаю борону, коли її потрібно відкинути гідравлікою. Регулюю кут атаки центральним гідроциліндром. Дивлячись там уже по ходу, чи задній корпус бере, чи передній корпус бере більше і так далі. Це все добре, але є одне але. Так як у мене гідроциліндр зв'язаний з розподільником рукавами, більше нічого тут не стоїть, ніяких клапанів, я почав замічати, одного разу у мене плуг висів на навіски, він провисів там якийсь час, і я замітив, що шток висунувся там на якісь 5 міліметрів. Хоча я пам'ятаю точно, що я його склав докупи, тобто шток був засунутий повністю. Коли я придбав фрезу і почав фрезувати також в такій компоновці із центральним гідроциліндром, то при, скажімо так, довготривалій цій роботі я замітив наступне. На цьому відео ви бачите, що відбувається з даним гідроциліндром, тобто шток у нього працює як той самий амортизатор, стойка легкового автомобіля. Чому так відбувається? Оцей додатковий гідророзподільник, який я встановив на даний трактор, він має золотниковий механізм. Він не наскільки герметичний, як, наприклад, той самий запорний, якийсь самий простий шариковий обратний клапан. Тобто, по-любому, там є мікроскопічні такі зазорчики, в які з часом просочується масло. І от коли під навантаженням стоїть цей гідроциліндр, рідина давить, масло просочується і, відповідно, довжина гідроциліндра з часом вона змінюється. У випадку з фрезою, допустимо, що поршень стоїть посередині гідроциліндра. Ми працюємо з фрезою, навантаження йдуть в оцю сторону, такі коливаючі, великі, потужні, тому що фреза вібрує і так далі. Якась частина масла по цій шланзі, по-любому, просачується у нас в розподільник. Поршень зміщується потихеньку сюди, зміщується, а в оцій частині рідина, вона якби не поступає по цій шланзі, утворюється вакуум. Тобто з цієї частини масло виштовхано, а тут воно не зайшло. І виходить якби цей, так сказати, свободний хід поршня у вакуумі. І вже цей циліндр працює як той самий амортизатор в автомобілі. Що потрібно зробити, щоб цей ефект не відбувався? Нам просто потрібно відключити гідророзподільник від циліндра на той час, коли ми працюємо, не трогаючи ні рычажки, ніде нічого. Щоб сам циліндр при певній довжині, от ми його відрегулювали, він став, і заперти оці дві камери циліндра, замкнути якимось клапаном. Тобто, щоб все було гідравлічно жорстко з'єднано, ніяких не було рукавів, все в металічних, скажімо так, сполучених сосудинах. Рідина, ви знаєте, що не стискається. Для цього існує гідравлічний замок. Ось так він виглядає. Нескладна така штука з двома клапанами запорними. Як він працює, друзі, інформації дуже багато в інтернеті, штука класна. І вона ставиться на всі відповідальні такі агрегати, наприклад, той самий підйомний кран, щоб виключити, аварійну якусь таку ситуацію, коли рукав лопається. Оцей гідрозамок спасає від падіння стріли, або той самий погрузчик. Або, в оцих кранів є такі, видвигаються розпорні лапи, на яких він стоїть. Тобто
ми його підвантажили, підняли, щоб він не перекинувся. Все, гідрозамок замкнувся, гідроциліндри стоять в своєму положенні і нікуди вони не будуть тікати. До мене ви часто звертаєтесь, щоб я допоміг підказати, де я беру оці всі гідравлічні елементи. Тобто такий оцей гідрозамок, наприклад, або рукава, або той самий гідророзподільник, чи гідроциліндр, будь-що, штуцера і так далі. Друзі, я вам залишу номер чоловіка, звати його Віталій, номер телефону буде під відео. Також буде посилання на його YouTube канал. Людина займається цією гідравлікою, він там робить такі штуки, наприклад, той самий гідравлічний кран до трактора чи ковш. Ви можете в нього замовити гідравліку навіть комплектом на будь-який міні-трактор. Він вам підскаже, як його зробити, що поставити, що куди підключити на пальцях, як то кажуть, знаєте, розкаже. Так що всі контакти цієї людини будуть в описі під відео. Кому цікаво, дзвоніть, цікавтесь, установлюйте. Штука гідравліка дуже класна, дуже з нею зручно працювати. І так, наш центральний гідроциліндр. Отак він в мене виглядає. І деталі, які я, опять же таки, заказав у Віталія. Сам гідрозамок двохсторонній. Потім 4 штуцери, які сюди вкручуються. 2 зверху і 2 по бокам. Потім штуцера банджо. Отак вони виглядають. Цікаві такі. Які будуть сюди вкручуватися в сам гідроциліндр. У мене там такі прямі штуцера зараз стоять. І Г-образна ця йде частина рукава. Гідрозамок буде тут посередині циліндра. Він буде прикручений такими металевими з'єднаннями, тобто не буде ніяких резинових отут шлангів. Все це буде, якби рідини будуть замикатися, скажімо так, жорстко. Для чого цей рукав я взяв? Значить, якщо ми вкрутимо ось сюди штуцер банджо, і тут буде гідрозамок стоять, то оця дистанція між банджо і гідрозамком потрібно чимось якби компенсувати, якось його тут з'єднати. Значить, в одну частину вкручуємо штуцер прямий, потім відрізаємо, вірніше розбираємо оцю частину, де завальцовка йде. Акуратно я розріжу, його розчехлю і витягну. Мені потрібна та частина всередині, та трубочка, що там завальцована. Цю трубочку із гайкою я буду закручувати сюди. Трубочки ці якраз хватить, щоб зварити полуавтоматом уже з самим штуцером банджо. Дивіться, як пресується рукав. Отакий наконечник з гайкою. І він опресовується опресовочною такою втулочкою. А тут, бачите, на краю ось така канавка. І щоб воно нічого тут не зривало, під тиском на самій цій пресовочній втулочці також є виступ. Ну і сам рукав, дивіться, що він зроблений. Бачите, резина. Значить, всередині така металічна опльотка, плетіння. Отаке маркування цього рукава. Тут є 2 числа. 160 бар, я так розумію, що це робочий тиск. І 640 бар, це, мабуть, гранично допустимий, при якому вже цей рукав може не витримати.
Так, ну в общем отак вийшло. Обварив я тут полуавтоматом із флюсовою проволокою. Закінчився в мене балон з вуглекислотою, ніяк не поміняю. А це згадав, що була заводська така флюсова проволочка, кілограмова йшла з цим полуавтоматом. От, обов'язково потрібно тут поміняти полярність. Ну і в принципі от такі шви получаються. Трошки диму забагато, звичайно. Не так, як з вуглекислотою. Ну і трошки бризги летять. В принципі, зараз будемо встановлювати цю штуку і подивимось, як вона працює. Нажимаючи рычаг, бачите, як він плавно виходить, можна скоріше. Ну, якось так. Так, причепив я палець верхній, давайте подивимося, як на плуговій. Все чудово. Давайте спробуємо зняти шланги. Ось я так трошки одвину його. І зараз я циліндр на бистророз'ємах, просто шланги з них зніму. Все, дивіться, шланги зняті, гідрозамок, замкнув дві полості із маслом і держить в своєму положенні. Бачите? От, шланги зняті. Так, ну що, в принципі, на сьогодні все. Отаку цікаву і саме головне корисну штуку ми сьогодні з вами поставили на гідроциліндр центральний. Я його, цей плуг підняв, він зараз, бачите, на навіски висить. Хай він так постоїть там скількись пару-тройку годин, подивимось, чи опускається, чи не опускається, а тут він зараз повністю засунутий. І, до речі, мені цікаво, чи в штатній навіски є такий якийсь гідрозамок там, в штатному в тому розподільнику, який йде з заводу. Мирного неба, побачимось.